Третє. Ісус падає перший раз під Христом. Глянь, Іване, тут Ісус упав. У порох закривавленим чолом. Ніхто руки йому своїй не подав, щоб зміг підвести. Співчуття ніхто йому не виявив. А я? Звідкиля взялась квітка край дороги? Я тут росла. Мене топтали ноги солдатів-вояків. Та не зламали. Я залишилась тут так, ніби знала, що наш Спаситель йтиме саме тут. Повік цього страхіття не забудь. Як він ішов, зігнувшись під Христом, страждаючи і зраненим чолом. Ти бачила його? Що я могла? Він ішов так близько тут, де я росла. І раптом впав. Я тіло прийняла поранене і ніжно холодила, дрижачи з болю та святе лице гарячкою палаюче. Не вміла йому інакше виявити жаль і співчуття своє, свою печаль. О, розкажи іще. Лише хвилинку. Я лагіднила біль зранених рук бальзамом пелюсток. Мала рослинку, ти лиш одна посеред болю і мук була із ним. А люди? Вояки ударами примусили устати і знов свого Христа на плечі взяти. Та залишився цінний дар на вік. На мене глянув Бога чоловік. І погляд Божих люблячих очей світитиме мені посеред злих ночей. Від того погляду мені цілюща сила, бо на мій цвіт Христова кров сходила. Маленька квітко, чи віддячити тобі? Маріє, ти в своїй святій журбі від жалю заливаєшся сльозами. Народі іменами називають мене по-різному. За сльози ці твої ім'я дорожче всіх дадуть мені. Сльозами Богородиці віднині всі зватимуть тебе, мала рослина. Буває так, жалю не мають люди. Та добре серденько знайдеться всюди. Бо серед болю і терпінь, і крові маленька квітка вчила нас любові. І ти вже дай сили моє тяжко під хрестом падає, та підходиться і знов кличе ти. Четверта. Ісус зустрічає свою страдальну матір. Такі круті у долі повороти. Хто зрозуміє велич всіх терпінь в дорозі болю, муки і скорботи? Така болюча зустріч мати і син. Веди мене туди. Веди, Іване, я мушу бачити його. Сумлять. О, Боже, сил моїх не стане ці звуки чути. Он уже кричать, ви чуєте? А ну, дорого, розбійники йдуть, ношу розступи. Маріє, може краще не дивись, на це дивитись не стане в тебе змоги. Я мушу бути тут. Коли
я не побачу, як він нестиме хрест, не стерплю я страшного болю, як собі пробачу, що не була я з ним, душа моя не винесе цього. О, вже йдуть! Рогова! Як боляче! Шматують і моє серце на частини рвуть. Жорстокі крики. Сину мій, я чую твій біль увесь. О, сину мій, я тут. Я бачу вже хрести. Он вершник їде із списом на коні. А люду тьма. Цікаво їм, як він на страту піде. Умре. Чи звершить чудо? Нема жалю, скорботи, щось іще такого. Вони лише видови йдуть від нього. Маріє, бачу, ось вони. О, Боже, та що ж вони зробили з ним? Як може такий поранений він хреща тягти? Ісусе, сину мій! Це ти своїм гріхом завдав тяжкого болю. А він іде, щоби твою недолю своїм стражданням змити, знов і знов. Це незбагненна мудрість, це любов.